Доброго дня, шановні глядачі. Ми продовжуємо серію наших цікавих розмов з цікавими людьми. З одного боку, людина, чиє лице асоціювалося рік тому з революційними середовищами і навіть з люстрацією. А сьогодні вже через рік ця особа є чиновником, очолює департамент інфраструктури та туризму Волинської ОДА. Вітайте сьогодні на студії, Іван Мирка. Привіт, друзі. Слава Україні. Героям слава. Іване, якщо ми на ти, тому що ми знайомі, то будемо на ти. По-любому. Скажи, будь ласка, от як ти попав в департамент структури та туризму Волинської ОДА? Це була твоя ініціатива, це хто запропонував, і чому саме цей департамент? Тобто, які зв'язки тебе з цією темою? Ну, я, скажімо так, на революцію, скажімо так, можна сказати, проснувся. Як громадський діяч, як суспільний діяч, скажімо так, я прокинувся дуже сильно. І десь те почуття страху щось робити, чи десь щось намагатись робити, того вже того воно пропало. Вже тоді була революція, була громадська діяльність після неї була потім. Тобто до революції ти громадської діяльності не цікавився? Майже ні, хоча там я дещо робив, але не було такого і близько. Там автопробіг, наприклад, організувати, східників провести там стежками УПА, то було. До речі, пару з тих східників, вони, які приїжджали, вивчали, дивилися, як ті упівці воювали, де вони жили. Там на Вовчак ми їздили, возили їх, а вони тепер воюють в добровольчих батальйонах, уявляєш? От. Це цікаво. Тобто я майже не займався громадською діяльністю, більше займався колись мій батько. Зразу після незалежності мій батько дуже сильно почав допомагати всім таким пропатріотичним організаціям. От. І, напевно, я то просто прийняв в нього, скажімо так. Але десь я там. Мене більше цікавив професійна сторона. На ким ти за професію? За професію я дорожник. Угу. За професію я дорожник, і мене це цікавило. Але на революції десь прокинулося мені той бендерівець в душі. От, від діда, від прадіда, він мені прокинувся, і я почав там воювати. От. А як попав в департамент інфраструктури, кажу відверто. Постовід прийшов, наприклад, вчора, а на наступний день, тобто сьогодні вже я приніс йому своє резюме і свою пропозицію, що я хочу очолити. Тобто це тебе був свідомий вибір, що ти хочеш працювати? Так, в мене там було декілька позицій. Я себе показував, що я є професіонал в такій-то галузі, зокрема у дорожньому будівництві. Також я є керівник. І тому прошу розглянути мою кандидатуру на слідуючі посади. А от розкажи детальніше, от тебе досвід, ти керівник, розкажи в двох словах, що який це досвід? Тобто ти працював в дорожній сфері? Типу, я працював в дорожній сфері. Тобто я в 97-му році, скажімо так, після закінчення школи почався моя, скажімо так, трудова діяльність. Літом я пішов до батька працювати на лінію, тобто на дороги. І з того часу якби, я вважаю, що я якби, є дорожником. От. Тобто я пройшов різні щаблі від шляхового робітника, ходив, вчився ціле літо. Потім я закінчив, там получив бакалавра, перейшов в майстер шляхового покриття. От. Я працював і потім і механіком головним. На якому підприємстві це було? Підприємство «Шлях». Угу. З цього все почалося. А коли я закінчив університет, то я вже там відкрив своє підприємство і почав окремо вести свою діяльність. У мене була можливість вчитися. Слава Богу, батько мені це дав, тобто я там не думав, а міг зайнятися повністю професійною діяльністю такою. Відповідно, я всюди працював, і в місті Луцьку я працював, і у Львові я працював, і в Києві я працював, ну, тобто мав якісь об'єкти. В більшості я працював по приватних структурах. З приватними структурами мав договори. Заводи, фабрики. Тобто з департаментом до того, як був типу, підприємцем, мало перетинався, так? Да? З департаментом управління взагалі не перетинався. Взагалі, в мене не було ніяких перетинів з департаментом інфраструктури. Абсолютно. Ясно. От призначили, ну,
доволі, так скажімо так, як ти казав, від бажання стати начальником цього підрозділу, так? Це буде збуло орієнтовно з призначення Пустовіта, березні, плюс-мінус. Ну так, тобто мене... І до твого призначення там минуло кілька місяців, тому що тебе призначили вже в червні. Так. Так. От ти громадський діяч, ну, громадський активіст, так? Так. Людина, яка працювала в бізнесі, пішов в державну структуру. Твої перші враження? Насправді, вражень було досить багато, тому що це було абсолютно нове для мене. Абсолютно, ну... Не то, що щось таке новинка, а абсолютно все нове. Абсолютно. І я просто сів, і зранку до ночі входив в курс прав. Вчив, вчив, покликав до себе зама, кажу, у мене немає там якихось там таких амбіцій, що я така величезна і мудра людина, давай, кажу, мені все розказуй, що, як, де, вчив, управляй, так само до всіх керівників відділів, управлінь. І реально я як губка це все втягував, втягував, можливо, робив якісь речі не зовсім правильно, от, але коли вже я набрався там досвіду за місяць, два-три, вже я тоді почав видавати якийсь результат. А скажи, от з моменту твого призначення, от по сьогоднішній день, чи сильно змінився колектив? Тобто ти багато людей звільняв, призначав нових? Чи... Насправді люди пішли або прийшли до департаменту ще до того, як я туди пішов. Тобто при мені майже ніяких кадрових змін не відбулося. При мені, абсолютно. То тебе влаштовує цей колектив, який там, ну, якби сформувався до тебе? Ну, в принципі, всі люди, які там працюють, в тому колективі, вони є професіонали повністю своєї справи. Є пару людей, яких я бачу на інших місцях. У мене це є, у мене такі плани є, але насправді на державній службі набагато важче зробити кадрові якісь зміни, перестановки. Державний службовець на своїй посаді є дуже сильно захищена людина, і щоб змінити якісь когось туди, когось сюди, треба мати 100% згоду твоєї людини. А от скажи, яка заробітна плата в тебе? Ну, заробітна плата і ті там виплати, які там ще можуть бути. Скільки ти отримуєш місяць, скільки отримує там місяць там якийсь спеціаліст провідний там? Значить, в основному всі получають в межах 1000 гривень. Далі дехто получає 1300, 1600, 2000. Я стараюся давати, якщо це можливо, дати якусь надбавку. З надбавкою там ще получається якихось від 200 до 800 гривень, ну, дивлячись кому воно може бути. Яка в тебе зарплата? Значить, у мене зарплата 2400, забираються податки, десь 2000 у мене зарплата. Є надбавка за доступ до секретки. Такі, ну, одна руки, наприклад, минулого місяця, скільки отримує? Ну, орієнтовно я получаю десь до 3000 гривень. 3000 гривень. Ну, в цьому році це взагалі там аврал. Позрізали. Так, в минулому році ми ще мали звідки, в минулому році ще було фінансування, я старався людям дати 100% надбавку, відповідно так само і собі 100%. От, старався, щоб максимальну зарплату дати людям, тому що я бачив, що вони роблять цю свою роботу, що їх значно менше, ніж передбачено тих людей, вони роблять роботу, як кажуть, і свою, і більше. Тобто, тим більше зарплата в 1000 гривень – це смішно. Ще хотів до теми чиновника сказати, що, на жаль, комусь ця тема чиновник, вона якось заполітизована дуже сильно. 99% чиновникам в облдержадміністрації хабарі навіть і не сняться. Вони такі самі люди, як всі інші, такі самі роботяги. Тобто вони теж тільки послухають, що десь ходять хабарі, так? Так, їх це теж досить сильно донімає, тому що реально це якийсь такий піар. Якась така компанія по всій Україні, так само, як колись от нищили армію. На сьогоднішній день так само чиновники всіх мішають з, сам знаєш, чим. Але чиновники, вони такі люди, служаки майже. Терплячі. Вони терплячі ще більш за кого, розумієш? Розкажи про повноваження департаменту, щоб люди краще розуміли. Та хоча б в загальних тезах такими, і напрямках. Скажімо так, простими словами,
щоб люди розуміли, департамент займається слідуючими напрямками. Це є інфраструктура, куди входять так само і дороги, туди входить напрямок доріг, туди входить напрямок транспорту, пасажирських перевезень, ось туди входить добувна галузь, це там вугілля, торф, ну, жирні сок, галузі. Ну, типу, да. І що нам ще? А, у нас ще є туризм, так. У нас ще є туризм. І туризм. Ну, от давай, щоб краще зрозуміти, якби, чим конкретно займається департамент, наприклад, транспортна проблема, так? Тобто буквально там недавно, після того, як гривня суттєво обвалилася, пішли ціни всі догори, курс впав, і відповідно зразу автоматично підняли ціни на пальне. Наскільки я розумію, тобто виник такий парадоксальна ситуація. З одного боку, в один день різко подорожчали ціни на пальне, а разом з тим тарифи якби, на перевезення, тобто ну, не мали можливості швидко піднятися. Розкажи про цю ситуацію, ситуація, як то склалось і що, дуже, що, дуже що зробили? Проста. На сьогоднішній день, наприклад, є в нас перевізники, які їздять, є от різноманітні маршрути, так, вони по них їздять, возять людей. Давай я зупинюсь так, щоб ще пояснити, які, до яких перевізників ти маєш відношення, наприклад? От в місті Луцьку їздять маршрутки, так? Наскільки я розумію, є ну, взагалі, облдержадміністрація, вона якби має до всіх справу, так? Але організатором перевезень вона є тільки приміські, примісті і міжміські. По містах, наприклад, там є свої управління транспорту, які там, отак, наприклад, як в Луцьку чи в Ковелі. А там, де є міжміські в межах області, там керує департамент. Він організовує це все, контролює, слідкує, щоб відбувалася регулярність рейсів. А хто надає маршрути на перевізників? Є конкурсний комітет. Ну, він при облдержадміністрації, вас департамент. Це завдання департаменту. Визначити, який підприємець буде возити яким автобусом з Луцька до Горохова. Є постанова Кабінету міністрів. Згідно цієї постанови Кабінету міністрів, ми проводимо конкурс. От, там все досить прозоро, все нормально цілком. А як забезпечується прозорість? Чим відрізняється конкурс, який проводився, наприклад, рік тому, до того, як ти був? І от зараз, коли ти, щось змінилося, тобто в процедурі конкурсу, ну, не знаю? Я там не був, я не бачив, за руку нікого не зловив. Правильно? Правильно. Ну, але знову ж таки, щоб відновити довіру людей, що цей конкурс був прозорий, тобто треба якось показувати, що воно якось по-іншому. Показують дуже все просто. Коли людина приносить два конверти, в одному конверті в ньому сказано, куди він йде. Я його відкриваю безпосередньо на конкурсі. А в другому конверті він приносить всі ті документи, які згідно тої постанови нам потрібні. От. І коли я відкриваю той конверт, я заповнюю йому табличку згідно тих даних документів, де йому нараховується кількість балів. І там все просто і ясно написано, і просто і ясно там все визначається. Тобто там якогось суб'єктивного фактора, що комусь члені конкурсної комісії там хочеться того просунути чи іншим чином, ну, нема таких ризиків, тобто там все максимально... Якщо все робити чесно, якщо людина чесна, яка приймає документи, якщо людина чесна, яка на тому конкурсі, нема ніяких цих. А він конкурс відкритий? Тобто будь-хто може прийти, бути присутнім? Чи конкурс є закритим, на ньому є члени конкурсу, конкурсного комітету є. От, і відповідно, коли розглядається якийсь перевізник, він заходить. А журналісти не мають права присутні? Ні, конкурс повністю закритий. Контроль здійснити дуже просто, насправді. І коли ти візьмеш документи того перевізника і того перевізника, порахуєш кількість балів їхніх. Ні, а вони оприлюднюють ці документи після конкурсу? Ну, як мені, наприклад, от в мене виникло сумніви, так? Якбувся конкурс, там була лучша перевізник, як я можу перевірити, чи ви справді правильно ви це зробили? Ти можеш написати нам листа, і ми тобі надамо документи. Угу. Але саме найбільший, хто контролює це діло? Це є конкуренти, розумієш? Тобто є два конкуренти на один маршрут. Якщо щось він вважає не так, це все легко бачити. Ну, просто в нашому, скажімо так, в транспортному сфері дуже часто доводилось чути, що конкуренти між собою мають можливість домовлятися, коли один ти йдеш на один маршрут, ти йдеш на другий. Тому я, власне, цікавлюся за можливості контролю зовнішнього. А як ми можемо їм не дозволити домовитися? І це є їхнє право, якщо вони десь собі там домовилися, розумієш, що я беру той, і собі, якщо це їм так добре,
якщо вони заспокоїлися від цього, розумієш, і легше їм від того спиться, ну то най собі домовляються. Для нас саме головне, щоб всі ці маршрути, які люди хочуть їхати, щоб вони всі відбувалися. Щоб там їздив автобус, він був в нормальному стані, щоб він їздив вчасно. Це саме головне для чиновника. Тому, щоб ти знав, от коли хтось щось говорить, для чиновника першим ділом є там не замучити когось, знаєш, а першим ділом це так, щоб там їздило, а далі все інше. Далі, ага, так, там повинна їздити маршрутка. Якщо вона їздить, все добре. Слідуючий крок, що ми маємо зробити? Ми маємо зробити, щоб та маршрутка була якою? А, чистою, комфортною, щоб вона була безпечною, розумієш? Давай продовжимо далі. Перший етап. Вибрали ви перевізника, який обслуговує маршрут. Так. Другий етап. Тарифи. Тарифи. Хто їх затверджує? І відповідно вже третім, типу, як в цій ситуації реагувати, що сталося сьогодні? По тарифам теж є своя процедура, це є регуляторний акт. Він має свою процедуру. І, наприклад... Ну, затверджуєте тарифи ви чи перевізник? Ну, хто визначає, типу, з яким останнім словом? Зараз я зараз скажу. Перевізник на сьогоднішній день, який їздить по міському маршруту, внутрішньообласному, це міжміському чи приміському, він розробляє розрахунок, робить той розрахунок і подає в департамент економіки. Ті, хто їздить міжобласні, там відпущені просто. Вони самі встановлюють тарифи. Там немає регулятора, так? Там немає. І з ними, відповідно, немає ні проблем, ні скарг. Виявляєш, нічого. Ви на кого скаржитися? Так, але там є велика різниця. З Луцька в Київ, ну хто їздить? По якимось справам. Людина їздить там не кожен день, правильно? А той, хто кожен, а в місті люди їздять на роботу, це дуже важливо. При місту їздить на роботу, так. Тому ці тарифи ще, ну, якби прийнято регулювати було. То, що це важливі соціальні тарифи. Ну, тобто, ну, по важливості, так? Да? Так, оскільки держава для регулює там мінімальні зарплати, от вона все ж регулює, в принципі, то, відповідно, вона і регулює той тариф. Після того, коли тарифи вже погоджені, мені приходить, скажімо так, те, що всі погодили ці тарифи, я їх теж підписую, відповідно, розробляю я тарифну сітку. І розраховуємо, ми підписуємо всім перевізникам ті тарифні сітки. Тобто у нас є тариф, прийшов до нас там 0,40, там 40 копійок за пасажиру кілометр, наприклад. І згідно того тарифу ми там розробляємо так, як їздить перевізник. А ось цей тариф 0 за 40, типу, це хто означає? Це, власне, там це підприємці? Це є економіка, підприємці подали, економіка порахувала, сказала, добре, вони є добре чи ні, вони є непогані, принесіть нам то, отут у вас помилка. А вони різниця цей тариф для, наприклад, ну, ті транспорт, які їздить там по Любешівському районі, там Любешів, там, можна кажучи, чи Маневич, і той, що їздить там Горохів, Луцьк. Всі тариф одинаковий на всю область. Він є одинаковий для всіх. Угу. І так відбувається регулювання. От. Тобто підприємець за один день підняти ціну на квиток не може? Орієнтовно це триває, ну, від 3 до 4 місяців. Ця процедура вся повністю, вона так в часі триває. І коли от відбулося це підвищення різке, підвищення долара, так, зразу відповідно пішли ціни на бензин вверх. Так. Чомусь їх там ніхто там не регулював, правда? А тариф регульований, там розрахований там на 16 копійок за літр дизпалива, розумієш? І уяви собі, як перевізник може, там він назбирав там по 5 гривень з людей, повний автобус по 5 гривень назбирав, і за ті гроші там купив дизпалива, йому тільки за ті гроші там хватило тільки доїхати. А вже ні на амортизацію, ні на зарплату, ні на податки вже йому нічого не лишилося. Як? Розуміло. А коли вже дійшло до того, що вони терпіли, але коли вже дійшло до того, що вони за ті гроші, які люди їдуть, не можуть навіть заправитись, ну то зрозуміло, що ніхто туди не поїде вже.
Розумієш? Тобто були випадки, коли на маршрути автобуси не виходили? Та не було, на піку то вже було майже всюди. Уявляєш, майже всюди було. Що зробив ви, як департамент чи адміністрація? Ну, ми били всі дзвони і говорили це міністрові, відповідно, я сказав це голові. Дуже швидко голова зреагував, зразу позвонив міністрові, що відбуваються такі речі. Міністр за буквально пару днів зробив відеоселектор з віце-прем'єром міністрів. Зразу ми ж не просто сказали, от біда, ми сказали, величезна проблема, треба зробити то, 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 то і то. Як це відбувалося? От, наприклад, я зайшов до першого заступника, пішли до голови, розказали ситуацію. Він зразу набрав міністра. З вечором він віддзвонився, переговорили бігом, бігом. Буквально за пару днів ми це питання донесли до Києва. Ми обдзвонили всі області, в них теж така сама ситуація. Ми зробили ту селекторну нараду, погодили, які заходи треба зробити. От. І, звичайно, що всі розуміли, що які б ми далі заходи ще не вживали, якщо не зупиниться рост долара і ріст пального, то нічого не зробиш. І на сьогоднішній день одним з таких аспектів, які ми піднімали проблему, ми казали, що ця постанова, яка в нас є, якою ми керуємося, вона добра, все нормально. Коли вона була прийнята? Ну, давно вже. Ну, там є до неї зміни відповідні деякі, але от в такі періоди кризові, в такі, вона не повністю може, скажімо так, забезпечити, дати нам змогу на місцях забезпечити транспорт людей, пасажирські перевезення. І ми донесли цю думку, відповідно, зараз відбуваються зміни різноманітні. Але в нас є свої важелі, якими ми змогли, скажімо так, в багатьох місцях стримати. Наприклад? Наприклад, по-перше, це ми разом з перевізниками вели дуже таку щільну розмову. І насправді хочу сказати, щоб там хто на перевізників не говорив, більшість з них дуже чітко розуміє стан речей. І так само, як по військових, як вони допомагали військовим, наприклад, перевізники, так само по цій ситуації вони їздили по маршрутах, слухали нас, їздили до кінця. У них було право розірвати договір, наприклад, з нами. Вони могли, це досить легко робиться. Ну, якщо людині невигідно, як його заставити? Вона ж немає державної фірми. Якщо людині невигідно, ти ж її не заставиш, правильно? Так само тебе мене не заставиш. Але вони до кінця тримаються. То ви просто вмовляли. Потерпіть, потерпіть. Ми просто мовляли. А що ви взамін обіцяли? Ну, тобто, просто потерпіть? Ну, тобто. Взамін ми обіцяли, що, по-перше, процедура підняття тарифів пішла. Угу. Тобто ми тарифи підняли. Процедура вже пішла. Максимально швидко, як ми могли, цю процедуру ми робили. Всі працювали над цим. І ось пару тижнів назад бачив, що тарифи вже піднялись. Але вони теж не відповідають вже реаліям і близько. Угу. Але зарплата людей теж не відповідає реаліям, правда? Тому все не відповідає. Тому якось треба знаходити ту середину, за якими перевізники ще можуть возити, а люди ще можуть їздити. От в цьому і заключалася наша робота. І ми от тими своїми руками, головами сиділи і думали тим колективом, і розмовляли з перевізниками, розмовляли з скаржниками, розмовляли з сільськими головами, з районами. І цю ситуацію в такому близькому контакті вирішували. Насправді дуже тяжка була робота. Ну просто це були нерви, це був, приходиш додому і просто відключаєшся, тому що це є конфлікти, кожен день відбувалися конфлікти. А якщо так в загальному, скільки орієнтовно гравців на ринку перевезень? Скільки підприємців і фірм, які займаються таким? Приблизно. Так і знав, що ти мені скажеш, бо я вже забувся. Поки йшов до вас, я вже забувся. Раз. Десь в районі 300 чоловік. 300 суб'єктів. Так? Тобто тих, хто перевозить. Так. 300 суб'єктів, з якими безпосередній департамент має якби стосунок. Розумієш, там є люди, можливо, я помилився, можливо, менше, але там є великі АТП. Ну, тут зрозуміло. Так, є приватні підприємці, які мають маршрутки. Є великі АТП, юридичні особи.
є підприємці, які мають там більше такі. А є підприємці, які мають один-дві, і все. Розумієш? І це, це з кожного треба, ну, достукатися, розумієш? А перевірки нам заборонили, якихось там грошей, щоб можна було заправити машину, їздити туди, взнавати. Цього ж нема. Це все в телефонній розмові. Кинув він той рейс. Якщо сільський голова перезвонив і сказав, це вже добре. Чи там, наприклад, є ж люди різні, є такі люди, що в житті не будуть скаржитися. А є така людина, яка, ага, не приїхала маршрутка, така-то, то він позвонить, скаже, яка не приїхала, коли, розумієш? А є такий, що цього і не скажуть. От ми от таку інформацію нарешті тільки маємо. Ну, інформацію про те, що до вас можна скаржитися, поширюєте серед, ну, не знаю, мешканців? Є ж телефон гарячий. Є такий телефон. Ну, а як же? І по ньому дзвонять, повір мені, весь час. Дзвонять, того є гаряча лінія. Вони і дзвонять, і люди, на сьогоднішній день люди дзвонять всюди, щоб ти знав. Вони дзвонять і до голови, і в контактний центр, і до заступників, і так само йдуть. І туди, і туди, і туди, і туди, і туди. Люди вже от того не бояться. Іване, щоб залишити тему транспортну, ще такий приклад. Часто бачу по Фейсбуці, наприклад, хтось там каже, більше стосується міста Луцька, так? Маршрутка номер 2 там не виїхала, чи там приблизно там якась там маршрутка не виїхала, чи затрималась так, там Іване, зроби щось так далі. От бере місто Луцьк, є окрема якби, міська рада, є підрозділки займаються. Ти, як начальник департаменту, ти можеш впливати на ці маршрутки, які в межах міста, якимось чином? Ну, чи це типу, мов, ти кажеш, ви не до мене звернулися, дзвоні там в міську раду? У нас є на сьогоднішній день є самоврядування, так? І вони є, вони, люди, які є в місті, вони повністю за все відповідають і повністю все очолюють. Якогось такого впливу, розумієш, що там стукнув рукою, немає, треба домовлятися, треба шукати такі, скажімо, доводити їхню неправоту, відповідно, змушувати їх робити це по-правильному, розумієш? Потім вже, звичайно, можна звертатись в якісь правоохоронні органи, там, говорити, що хтось щось неправильно робить, але першим ділом це перезвонити і сказати, що, друже, в тебе тут такі от є помилки, виправляйся. Тобто ти просто передаєш цю інформацію з підрозділами складати. Гаразд. Перейдемо до суміжньої теми, дорожнє господарство. От, наприклад, під час одної з 19 лютого, коли була акція «Непокаране зло зростає», і громадські активісти прийшли до пана Гунчика, щоб висловити все якісь невдоволення чи якісь речі щодо того, як має працювати. Представник «Автомайдан Волинь» Сергій Пуха, там, наприклад, навів, що от, вихід із реалізаційного середовища, Іван Мирка, він нічого не працює, як приклад, навів, що дороги не посипалися і так далі. Тобто, от, розкажи, от, ти маєш до цього стосунок, якщо так, то який, то і так далі. Ну, це така заява. Ні, ну це просто як приклад, щоб зрозуміти, типу, ну, що ти міг пояснити. Якщо людина, ну, некомпетентна, то вона може взагалі сказати будь-яку дурницю. Тут люди компетентні можуть інколи дурницю сказати. Ну, та. І на посадах великих. Ну, так, і на великих посадах. А тут, розкажи, да. От сфері дорожнього господарства. Тобто є служба автомобільних доріг, є підприємства, які працюють типу, в сфері цій. Що департамент ну, робить? Ви знаєте, що дороги дав Бог так, що зими не було. Ну, зекономив трошки. Я вже можу собі тільки уявити, що би міг би сказати Сергій, якби дійсно була серйозна зима, правда? Мені там можна було говорити все, що хочеш. Але насправді ми зробили так, департамент постійно проводив багато нарад. Зразу після цих нарад робилися відповідні речі. Ми зробили так, що в нас був і пісок, і сіль, і було пальне служби доріг. Ну, ви це робили, чи ви координували ті роботу? Тобто, які ваші повноваження? Я постійно мотивував керівників служби доріг, керівників облавтодору, робив свою роботу, доводив, якщо, наприклад, в служби доріг не вистачало грошей, це купити. Я казав, наприклад, голові, що їм не вистачає речей, давайте цих грошей, давайте зробимо нараду, поговоримо, подивимося, що в них є, чого в них нема. Так, побачили, які є проблеми, чого не вистачає, зв'язались з Києвом, донесли до Києва реальний стан речей. Київ, наприклад, десь знайшов
дав регіонам ще по якійсь копійці. На тій копійці купили там солярку, словно звісно. Вже є солярка, вже є чим їздити. Так? Були проблеми з сіллю, суттєво. Там були розгромлені залізнодорожні колії. Мав таку ситуацію? Ні. Де розроблено? Артем Сіль. Ти знаєш, де вона знаходиться? Тобто сіль зі сходу вибрали? Так. Уяви собі, там були розбиті колії. Там їх інтенсивно до зими робили. Тобто всі регіони, відповідно, зверталися в центр. Центр розуміє, там Київ розумів цю ситуацію. І там робили ті колії. Потім відновились вже рух поїздів, привезли сіль. Потім треба було піску. Треба було гроші на пісок, знайшли гроші на пісок, почали їздити по пісок. Тобто ми до зими були готові. До зими ми були готові. І коли є дільниці в різних місцях, які кожен ранок людина виходить на дорогу, дивиться, чи є там льодяна шкірочка, чи немає, чи є сніг на вулиці, чи немає, перезвонює в Луцьк, наприклад, чи в районну службу і каже, є сніг, є шкірочка льодяна, ну, ожеледиця, наприклад, чи є. Дзвонять в Луцьк, кажуть, що є таке діло. Луцьк каже, все, значить, ось вам то-то-то, виїжджайте, чистіть. Так працює система. Але в Луцьк тобі, чи це служба автомобільних доріг? Служба автомобільних доріг. Тобто ти якби прямий вказівок не даєш робити, так? Я чи контролюю. Даєш? Я контролюю. Так, а якщо... немає здублювання служби автомобільних доріг в тому питанні? Ні, дублювання немає. Це все йде по вертикалі. Тобто, чи не забагато чиновників на одне якесь питання? Думаю, що ні, достатньо. Ні. І це все відбувалося. Тобто, до звичайно, посипання доріг, якщо що ти... друже, дивись, якщо ми сьогодні... Це все надзвичайно складно. Знайти будь-яку, скажімо, таку річ. Але подивись статистику. Статистика слідуюча. І ми це теж в Фейсбуці навіть обговорювали, можна навіть знайти. З Автомайдану, зокрема, теж. Уяви таку статистику, що коли міліція оглядає місце ДТП, навіть на слизькій дорозі, майже у всіх випадках є що це перевищення швидкості. Я сам як водій знаю, коли я їду 60 км за годину, наприклад, по місту, чи до 60, чи там по трасі, коли я їду там до 90, майже ніколи не виникає проблем навіть на слизькій дорозі. Майже ніколи не виникає проблем. Якщо ти оцінюєш ситуацію, якщо ти десь даєш газу, чи десь на повороті даєш газу, розумієш, на льоді, то можна вилетіти. І наскільки я знаю, що десь Пухай їхав своїми товаришами, і десь вони злетіли. Ось, оце його зацепило, і він десь там... Добре, він цю тему підняв. Ну, на жаль, це є, це буде. І... Хто визначає, наприклад, в якому місяці, в якому там районі робиться дорога? Департамент, служба автомобільних доріг, так? Тобто є певні якісь ресурси, не завжди обмежені. От хто вирішує, що ми сьогодні робимо дорогу, наприклад, в Рожишинському районі, а не в Любешівському? Так? Служба автомобільних доріг по всій області має свої, скажімо, дільниці. Так? Вона їх об'їжджає. Там є люди, які об'їжджають всі дороги, так? І робиться такий план ремонту доріг. Де треба робити? Там є спеціалісти, вони кажуть, там є ямковість, там щось може розмило. То ти як начальник департаменту маєш до цього відношення? Маю, тобі розказую подробно. І вони складають цей план доріг, так? Вони складають оце дороги, скажімо так, не комунальні. Не в межах населених пунктів. Не в межах населених, ну, деякі йдуть і в межах. Ну, там, з Луцька до Ковеля йдуть, там в межах сіл дороги. По ліву, по праву сторону є села, так? Ну, і по цих дорогах вони складають. Можливо, ми щось побачили, кажемо, щоб вони звернули на це увагу, розумієш, на деякі точки. І в нас є звернення громадян, які постійно пишуть, що там щось. Ми цю інформацію теж надаємо. Депутати обласної ради якось впливають на це? Депутати дають свої запити, кажуть, що там погана дорога, там погана. Перевізники пишуть звернення, що неможливо їздити в дорогі до такої. Ми цю всю інформацію акумулюємо в себе і даємо теж службі доріг, щоб вона це в своєму тому плані, в якому вони розробляють, щоб вона це
теж застосувала. Тоді вони приносять на ім'я голови оцей план ремонту, голова розписує його на мене, я сідаю своїми працівниками і дивимося, що там є. Вивчаємо, дивимося і підписуємо. Я даю голові, голова підписує, служба доріг забирає і везе на Київ. І в Києві захищає цей ремонт. Ось так, ось така процедура довго. Зрозуміло щось з того чи ні? Ну, це... Служба доріг, знову ж таки... служба доріг склала цей план, ми його перевірили. Ні, це зрозуміло. Просто... Але тут, знаєш, в чому є такий, як то кажуть, по-молодіжному прикол. Прикол в тому, що гроші на ремонт доводяться з Києва. Тобто Київ каже, так, хлопці, ми даємо вам на утримання доріг там таку суму, на капітальний ремонт даємо таку суму, на нове будівництво даємо таку суму. Розумієш? І вже згідно тої суми, що нам дають, вже згідно того ми вибираємо першочергові, там, важливі і по порядку, розумієш? Просто така громістка процедура, знову ж таки, от, чому, коли виникає питання, навіщо так багато чиновників, ну, тобто, зрозуміло, процедура громістка, тому треба багато людей, які будуть цю процедуру проходити, але чи не виникало питання, що можливо якось спростити ті процедури, тобто, ініціювати самим на рівень Кабміну, тобто, щоб десь цю процедуру упростити? Ну, тут нема нічого такого складного, що проходить. Все те, що робиться в області, на місці, тут нема нічого складного. Воно все вирішується, розумієш? Тому що звертаються різні люди в різні структури. І облдержадміністрація у нас завжди є відповідальною перед всім. Правильно? Ну, як вдруг щось робиться, завжди хто відповідальний в області? Чиновник. Облдержадміністрація, там голова. Відповідно, в нього є свій апарат, де який, скажімо так, смоктує ту всю з області інформацію, яка до нього попадає, і з тої інформації, відповідно, вже щось, що можна зробити, то робить. Добре, давай, Іване, ще раз, ще одну тему зацепимо. Це корисні копалини, які є в області. От, проблема шахт, яка дуже так серйозно, скажімо так, була піднята на рівень Києва. І особисто в мене склалось враження, знову ж таки, може ти розкажеш чогось, що люди просто не знають, так? Що от, і була проблема, нібито всі про неї знали, але поки, якби гірники не почали оці масові акції протесту, не почали залучати депутатів, не почали піднімати кіпіш, то хто його зна, ну, чи оце ініціатива змін бюджету про виділення коштів на добудову шахти, приїзд міністра і обіцянки виділити гроші, знову ж таки, хоча обіцянка була, гроші ще досі повністю нема. Тобто, чи чиновники, чи адміністрація щось зробила, тобто, щоб Київ в цьому питанні нагадувати, так, що є проєкт бюджету, там нема грошей на державні шахти, як це так, типу, у нас є шахта, що робити? Насправді, уяви собі, що вже як говорить про шахту, то в мене вже мурахи по спині лазять, чесно тобі кажу. Вже стільки, скільки з пустовітом написали листів і пропозицій до Києва, і скільки написали вже з Гунчиком різних пропозицій, розумієш? І скільки вже сюди приїжджали, наприклад, зами міністрів, наприклад. І те, що обіцялося, те, що приймалось Верховною Радою, наприклад, так, чи бюджетом, воно менше, ніж те, що обіцяли. Завжди було, розумієш? І звідти і проблеми. Уяви собі, наприклад, там приїжджає міністр і каже, так, друзі, що у вас тут, те. Так, він всім вник там в курс справ, побачив, що, де, кому, як. Сказав, так, що вам треба? Нам треба в цьому році 100 мільйонів гривень. Буде? Міністр сказав, буде. Тут Верховна Рада приймає рішення, бюджет дійсно виділяють 100 мільйонів, уявляєш, в минулому році, на добудову там шахти 10-го. Шахтарі, руки, як то кажуть, інструмент в руки і давай вперед там робити ту шахту, добудовувати. Проходить деякий час, до кінця 2014 року приходить там 46 мільйонів за міста. Уявляєш? Питання. Все нібито зробили, всі листи написали, всі міністри поприїжджали, все дивилися, ну, в 2014 році, наприклад, так? Приходить, іде до кінця 14-й рік, а прийшло тільки там 46 мільйонів. Це ж не це ж з Києва ці гроші мають прийти, розумієш, з бюджету. Це ж державна шахта.
Це державна власність, державне центральне підпорядкування. Центральне підпорядкування. Не облдержадміністрація, а центральне підпорядкування в центр. То ми зі своєї сторони зробили все. То Кабмін просто не виконав зобов'язання? Так, просто-напросто і все. Може, тих грошей просто не було в державі і все. Ну добре, а от коли ми вже говоримо про бюджет 2015 року, де взагалі не закладалися гроші на фінансування державних шахт? Ну, прошу мало. Ну, просто мені цікаво, я хочу, щоб люди теж зрозуміли, тобто, чи чиновники, ти розказав про те, що було листування, були якісь ініціативи, тобто, чи докладалися всі можливі якісь ресурси, так? Тому що, показує приклад, як тільки підняли в публічну площину проблему, то тут київські чиновники по-іншому вже зарухалися. Правильно, тому що почали вже сам міністр приїжджати і так далі. Чиновник найбільше боїться публічності. Може і адміністрація треба використовувати цей фактор впливу на київських чиновників? Дивись, адміністрація – це є теж чиновники. Ми робимо те, що передбачено законом. Так? Що до нас звернулися, ми все, що в наших силах, повинні зробити. І ми то робимо. І ми теж на стороні шахтарів, розумієш, тобто ми то все... Що треба, все повністю зробили. Все, що просили шахтарі, що просили їхні керівники, все ми зробили зі своєї сторони. Ну, якщо з Києва не прийшли гроші, то вся ця робота, звичайно, що зводиться на нівець. Які в Києва були причини не дати ті гроші? Ну, звідки я можу про це знати? Ти ж бачиш, що робиться в державі. Просто їх, можливо, просто не хватило. І все. Можна таке допустити? Ми ж можемо тільки допускати тут. Можемо. А з другої сторони, уяви собі, що коли людина веде бізнес, повинен бути ринковим, правильно? Тобто, якщо ти взяв там в руки цеглину і киянку, наприклад, і поклав там за стільки-то грошей кусок стіни, і прийшла людина і за тобою розрахувалася, все, віддала тобі, ти довольний, і все нормально, тоді воно добре. А коли твоя робота коштує більше, ніж на ринку є інші, то відповідно з тобою ніхто не буде. Ти про нерентабельні шахти? Так, так. Коли приїжджає там замміністр і каже, що друзі, ми будемо допомагати повністю, держава розуміє, що треба, складний надзвичайний час, не вистачає фінансування, не вистачає коштів. Але, друзі, ви повинні так робити, щоб ваше вугілля було... Ну, але дивися, от був у нас в студії теж Волинець, голова Незалежної профспілки гірників. Так. І от ми теж з ним говорили. Тобто, яка це парадоксальна ситуація? З одного боку, велика частина шахт зараз на Донбасі окупована. Тобто, їх нема. Там є і приватні, там і державні шахти. Тобто, якби частина коштів вже туди не йде. Ну, бо нема кому платити, так, за це? Раз. Друге, тобто вугілля, яке потрібне для теплоенергуючих генеруючих станцій, так, зокрема західного регіону, воно виробляється саме в нас, в Нововолинську. Тобто якби є потреба в цьому, щоб це вугілля було, тому що ну, ми виробляємо електрику, а там в нас проблема з цим вугіллям. То ну, якби якось ну, немає, не можу зрозуміти логіки, так? Тобто зрозуміло, що коштів не вистачає, але це є актуально, це є потрібно. Тобто, чому от приймається одностороннє рішення, ми не фінансуємо державні шахти і так далі? Я тобі тако скажу, коли людина приходить в магазин і бачить перед собою три буханки хліба, одна коштує 3 гривні, друга 6, а друга 6,50, вона бере... Ну, відповідно до свого матеріального становища. Так само і та людина, яка шукає собі енергоресурс, так само вона дивиться і все рахує, де їй ліпше взяти. Може, там ліпше купити йому було. Це ж економіка, розумієш. От та нам ліпше купити газ, розумієш, та й все, ніж програтися з тим надто дорогим. Ну, тут насправді складніше, тут я так би не порівняв слово, тому що тут. Я просто розказав, як нібито як ринок. Це тільки зовнішня оболочка. Так. Тому що тут, по-перше, є ж теплогенеруючі станції в Україні західній, які ну, на газу не працюють, їм треба вугіль. Друге, це є соціальний фактор. Тобто держава зацікавлена, що люди працюють. Тому що менше є людей безробітних, менше безробітних стабільніше соціальне становище. Ну, тобто тут є багато факторів, тут все, не можна тільки економічні кажемо, фактори розуміш, враховувати. Є проблеми, які в нормальні економічні часи не вирішувались. Так? Тобто було певне нашарування проблем? Я думаю, що які просто от, такий стан різко... 5-6 років назад є шахти, вони працюють, розумієш?
добувають вугілля, продають його, в них є проблеми. Але коли дуже сприятливий економічний стан в державі, вона ті проблеми, можливо, закриває якимись там дотаціями чи ще чимось. Вона їх, ну, вони не є. Але коли наступає криза, коли немає вільних коштів, тоді вилізають всі дірки. Ну, правильно? Всі проблеми вилізають на гора. Так само з цією шахтою всі проблеми вилізли на гора в тяжкий економічний час. І так буде у всьому. Добре. У нас є не тільки шахти, у нас є дорожні організації, які теж на сьогоднішній день нема фінансування на дороги, є колективи, є техніка. Державні дорожні організації? Організації державні є у нас, так, Волинський облавтодор – це державна організація з великим колективом, з мережею по всій області, наприклад, серйозною, з сім'ями, з дітьми, розумієш, то все є. І коли сьогодні там держава там виділяє на всі дороги на Волині тільки 90 мільйонів, тому що ну нема більше грошей, просто немає. І там теж будуть такі проблеми, люди теж будуть стікати і йти. Добре, трошки ми вже так затягнули, але ще два такі питання. Перше, яка ситуація зараз з торфом? Тобто, минулого року трошки воно було так актуалізовано, це питання, там були якісь публічні, медійні конфлікти. Зараз трошки потихло на фоні ситуації в країні, на фоні вугільної проблеми. Що робиться з тим підприємством торфяним, які перспективи? Знаю, що я тобі скажу. Я підприємство «Волиньторф» повністю живе своїм економічним життям, добуває торф, продає його, отримує, він є конкурентним. Тобто ціна на торф там є там 504, зараз трішки більше гривень за тонну, так. Вони його продають, їм все хватає, платять зарплату, все нормально. Але вони виробляють той брикет, розумієш? Це застаріла вже тема. Ну, треба щось думати про торф більш вище. Коли сьогодні, тут розвивати виробництво? Наприклад, сьогодні... Коли голова адміністрації, заступники, інші чиновники поїхали на серйозне підприємство, там «Кроноспан», наприклад, чи ще, і подивилися, як вони палять тверде паливо якесь, там, чи це там залишки дров, чи це там торф, чи це вугілля, як вони це роблять, які там стоять новотехнологічні котли, то, звичайно, всім зрозуміло, що брикету там вже ти ту не застосуєш. Тобто нам треба вже думати над тим, щоб виробляти сучасніший продукт, розумієш, для спалювання. Є сучасні паливні котли, для них треба виготовляти вже сучасний котел. Ми ж не будемо грубки палити, ну, щоб він був, щоб ККД було високе. Тому з вугілля робити газ, наприклад, ну, чи пил. І палити правильно, чи, наприклад, робити там інші... Це компетенція заводу, департаменту чи Києва, типу, хто? Розумієш, є державне підприємство, так само, як і приватне, повинно мати свій бізнес-план, як воно планує. З другої сторони, наприклад, на Волинторфі є проблема така, що вони на сьогоднішній день працюють на згасання вже. Тому що держава там не прийняла деякі закони, і не можна виділити землю під добування торфу. А чи може це бути одною з причин те, що, наприклад, хочу передати цю тему в приватні руки якісь, ну, популярний такий спосіб. Тобто державне підприємство певним чином не підтримується, падає його різко і рентабельність, і ціна, ні, і його потім... рентабельність, ціна його не падає, він просто йде на згасання. Тобто запаси, ті запаси торфу, ті землі, території, які є, вони зараз йдуть на зменшення, відповідно, ну, розумієш, так? Для того, щоб розвивати підприємство, треба законом забезпечити його ще цими ділянками, звідки він може добувати торф. Стараюсь говорити більш такою простою мовою, розумієш. Якщо відповідні зміни до законодавства відбудуться і підприємство буде мати такі ділянки, це я говорю те, що розказує керівник підприємства, так, тоді він може... Наприклад, планувати і далі свою стратегію там на 5-6 років, наприклад. Тобто, не бачачи перспектив розвитку якби, запасів, тобто вони не хочуть будувати якусь стратегію розвитку підприємства. Ну, це трошки друге, така якась пограшна. Це от маска більше нагадує, ніж. Розумієш, коли я тільки но прийшов, така була тема, з нею там працював постовід тоді, так, теж.
було не повністю розуміння з цих сторін. Потім прийшов Гунчик, і там Кошарук займається цією справою. Ось вони теж в цю тему війшли повністю, і вже зусилля направлені на те, щоб дійсно було таке розуміння, і в тому числі в керівництво Волонторфу, що як там не йде далі ситуація, нам треба модернізувати виробництво. Виробляти вже не торфу брикет, там, пілету. Ну, тому що якщо держава побачить, що виробництво має перспективу. Хто буде тупити в хаті котла, щоб треба було щогодини підкидати тих три брикети? Ну то вже смішно. То має бути як то або пілета, яка буде автоматично подаватися шнеком, розумієш? Або слідуючого покоління продукт, вже ж є наступного покоління продукту, розумієш? Ясно. І котли, відповідно. Тому в цьому задача адміністрації. В двох словах, ну, я собі важко уявляю, яким чином, але все ж таки, корисні купалини, бурштин, департамент, щось тут якийсь чином причетний. Хоча, якби, наскільки я розумію, бурштин у нас взагалі офіційно ніде не добувається, крім Рівненської області, так? Підприємство там і державне відповідно. Так. А от на Волині, як тут? Департамент якось має стосунок до того? Є якісь пропозиції на рівні Києва? Так, як ми є добувну галузь теж якби представляємо, так, то воно теж нас стосується. І всі свої пропозиції ми теж на Київ подаємо. Всі кроки від нас ми робимо, але ця тема з бурштином, на жаль, ще не має логічного завершення свого. Ну, от на твою думку, от, якщо можна, які пропозиції подаєте? Думку, що треба зробити, щоб все ж таки цю проблему якось стабілізувати? Що сьогодні цікавить людей, наприклад? Людей цікавить, хто там добуває, чому це досі не зупиняється. Правильно? Цікавиться людей? Ну, цікавить, чому це, тобто, хтось бере державне багатство народне, так, на цьому наживається, так, держава з цього нічого не має, територія виснажується. Так. Криміногенна ситуація в регіоні суттєво погіршилася на фоні цього всього, тому що неодноразово чули і бачили, що там відбувається. Тобто оце цікаво, так? Тобто, хтось має право прийти з автоматом забирати все народне, а комусь за це нічого не буде, і лишається тільки ями, води, болота і так далі. Тому це на сьогоднішній день лягає на плечі правоохоронних органів і там адміністрації, оце все і все. Розумієш, ця проблема лягає. Ну, от які бачення, що можна зробити? Але насправді, це у нас на сьогоднішній день є нові депутати. Так? Ну, десь минулого тижня чи цього була зустріч якась. Так, вони повинні написати закон, зробити повністю, врегулювати цю діяльність і все. Ну, а яким чином, на твою думку? Тобто дозволити видобуток бурштину там будь-кому, чи сам навпаки на території. Я не є спеціаліст в законодавчій сфері. Я не люблю говорити про те, в чому я слабкий. Ясно. Але коли є закон і процедури по добуванню вугіллю, воно береться і добувається. Чи так само, коли є всі закони і є там вся процедура по торфу, воно добувається, розумієш? І все робиться, є підприємство, є добувається. Коли є закон там про підприємництво, наші підприємці собі займаються діяльністю, той і шини робить, той це, і все воно регульовано, все можна піти, взяти, отримати дозвіл, знаєш, за що платити податки, за що туди. Якщо це є, все працює, якщо цього нема, значить депутати ще не готові, не до того, ще до того просто не дозріли. Просто я переживаю, що коли не дозріють, то вже не буде що регулювати, ну або вже буде пізно втручатися в цю ситуацію. Є закон і все. Як тільки є механізм, він починає працювати. Я просто переконаний. Є механізм, він починає працювати. Все остальне це бла-бла-бла. Все. Добре. Ну, ще лишилась тема туризму, можливо, в двох словах, що цікавого просто, що в цій сфері, от на Волині, так? От, що ти для себе нового відкрив, так? Ну, коли познайомився з цією сферою? В департаменті інфраструктури є сектор туризму, цілий сектор, так? Там працюють два чоловіки. Два чоловіки туризмом займаються? Так. Що тобі ще розповідати? Питань нема. Нема питань нема. Там беремо Тернопільську чи Чернігівську область, так? Повністю. Беремо Тернопільську чи Чернігівську область, ти не пам'ятаю. 14 чоловік чи 16? Управління туризму, розумієш? Питань немає. Є ще питання. Може воно і не треба більше, може і дійсно і не треба. Але там на цей рік виділено на туризм 20 тисяч гривень. Ще давай питання задавай. Ні, питання. Що для Волині треба фішка, розумієш? Люди туди поїдуть.
Розумієш? Треба фішка. Люди їдуть куди? Куди їдуть фішка? Там десь в Польщі зробили там статую Христа Спасителя величезну. Зі всієї Польщі покотилися туди люди і от їздять туди там свічку поставити, помолитись. Уявляєш? Там людей тьма туди доїжджає. Там є дорога, по якій поїхати. Коли людина їде по дорозі, вона може заїхати будь-куди, правильно? Ну, так само, ще там, там... Тепер я знаю, чому туризм приєднали до вашого департаменту, тому що тут дороги треба. Так. Замок Бран, якому Дракула, наприклад, майже ніколи не був, але десь там написали. Зробили цю фішку, і туди їдуть люди, що там черга стоїть, я там був, там черга чоловіча, там людей буває стільки, скільки всі Волинські області не приїжджає. Іване, продовжимо. Що ще мене цікавить? От, якщо подивитися на інших начальників підрозділів Володимирстрації, ти так, ну, особисто моє враження, один з найбільш Фейсбуку відкритих, так? Тобто ти маєш, якби, ти пишеш про різні там конкурси, ти пишеш там, от була перевірка про діяльність там попереднього керівництва, ну там якісь там нестиковки. Ти це викладаєш в Фейсбук і так далі. Ти відповідаєш на питання людей, які стосуються цього. Тобі це зручно, тобто це тобі допомагає в роботі? Я хотів би більше це робити, але не маю часу просто. Я хотів би ще більше викладати туди, ще більше щось через Фейсбук робити, через, ну, через, ну, будь-які там можливі медіа, да, речі, ще більше, але просто я маю мало часу для цього. Мені хотілося б більше. Я стараюсь, але взагалі максимально відкритість тобі допомагає в роботі? Так, допомагає. А як до цього ставляться твої підлеглі чи там інші там начальники департаментів? Не кажеш, Іване? Чиновник, просто він, тої публічності, той чиновник, він її просто боїться, я не знаю, якщо розумієш. Ну, це ж навпаки допомагає, ну, якщо так правильно ним користуватися. Тому, що... Звичайно, допомагає. Ну. А немає розуміння цього? Ну, напевно, що немає і там, не знаю. Щось в Фейсбуці написати чи десь, все ж треба з умом робити, правильно? Правильно. Тобі, воно каже, так в лапках по шапці не давали, що ти щось не то написав, чи ще щось? Як? Не то ж колишній наш керівник СБУ там десь один раз сказав, та Іван там пише в Фейсбуці, це загрожує національній безпеці, розумієш, та й туди, і тепер. Крім слів, ще щось було, чи тільки такі? Ну, він там наговорив такої дурні на мене, що в мене аж очі зробили квадратні, ще й на горіхи я із-за цього такі. Тобто отримав на горіхи? Які там на горіхи? Просто сказали, та й сказали написати дурні в Фейсбуці. Кажу, окей. Розумієш? Але найсмішне було б то, що через тиждень його люстрували. Розумієш? То я так посміявся з ним потім після того в коридорі. А от скажи мені ще таке. Треба знати цю межу, що треба постати, що не треба. У нас іде війна, розумієш? Тут само собою. Іде війна. Треба тут дуже чітко розуміти. До речі, ти згадав війну, можливо, тема окрема, ще окремої розмови. Бо ти, оскільки в тебе департамент багато чого охоплює, тому я про що говорити до війни. Конфлікт, скандал, я би це сказав раніше, так? Був, який ми теж висвітлювали неодноразово, хило коментарів в адміністрації не було. Прямо те, що ти можеш сказати. Так? Була ситуація кілька. Одна, коли військових, які звільнили з полону, треба було привезти на Волинь, і там було певне якесь нерозуміння. Хтось заявив, що адміністрація не помогла, адміністрація сказала, ми робили все можливе. Тобто, мене цікавить зараз не так конкретна ця ситуація, як, можливо, от, ти розговорив про механізм, про процедуру, зрозуміло. Чи от завтра може повторитися ця ситуація, так? Тобто, чи є якийсь алгоритм роботи? Чиновників, волонтерів, типу? Вже щось є. Раз? Ну, добре, розкажи. Тобто. Дивись, друже, коли людина йде в армію, коли забирають солдата в армію, за нього відповідає держава. Так. Не держава, а армія відповідає, Міністерство оборони конкретно відповідає за нього. Розумієш? Він туди йде, я не знаю, як на от як в літак заходить, от поки він не вийшов, йому не сказали, що він приїхав вже, так? І йому треба вийти з вокзалу. До того часу за нього відповідає армія. Не облдержадміністрація, не департамент інфраструктури. Не там бар-ресторан «Шайба», розумієш, армія за нього відповідає. І вони повинні взяти військовослужбовця до себе, завести його на війну, розумієш? Привести його з війни, розумієш? Армія це крапка. Я державний чиновник, я адміністрація, я не маю ні гривні, ні свого автобуса. Не там своєї лікарні, нічого не маю. Що я йому можу допомогти? Чим, друже?
От скажи, коли от таке говорить, от чим, я, чим от, уявляєш ситуацію, так? І якщо волонтери десь взяли військовослужбовців, вони повинні чітко казати, що це не облдержадміністрація така-сяка, а це Міністерство оборони, яке звільнених хлопців не завезло додому чи там в частину, з якої їх там через день-два, коли не йдеться автобус, завезуть. Ми ж як облдержадміністрація всі шкільні автобуси віддали на схід, всі, що мали в своїй власності, всі автобуси віддали військовим. Чим ми їх тут можемо возити? Уяви собі. От це така, це політична така була боротьба, якою обганили і мене, і Гунчика, і зрештою. Але це знову-таки через непрозорість, через невідкритість. Тому що якби адміністрація дала зрозумілий чіткий зразу коментар по цьому, чи свою позицію, ну багато би питань відпало. Ну насправді просто ми вже з Наташою порозумілися, обнялись, поцілувалися та і забули те. Я думаю, що це для неї теж був урок. Це був просто невдалий коментар. Ось і все, з цього все починало. Тоді от по-іншому я сформулюю. От скажу чесно, от в спілкуванні, зокрема з головою адміністрації, в мене от виникає таке враження, от як чиновники вчили завжди чиновників працювати. У вас є закон, ви робите тільки те, що вам написано по закону. Бо це так. Ні, зараз так, я сформулюю. Так. Цього нема слова в процедурі, в положенні, так, законі. Ти цього робити не можеш. Так. Бо прийде прокурор і почне тобі писати. Але от, от що в мене якби таке нерозуміння виникає? Ситуація в країні така, що вона є нестандартна. Так? Тому що ми говорили про транспортну проблему. Тобто нема стабільності, коли там ну не зробив, ну не зробив. Так? Тобто є така ситуація, коли є нові, кожного дня є нові виклики, які вимагають від усіх, в тому числі від чиновників, реагувати нестандартно, проявляти ініціативу, шукати якісь нові форми діяльності і, можливо, потім їх узаконювати. Знову ж таки, якщо це нема в цьому положенні, то давайте запишемо це в положенні, що він має це робити, тому що є така проблема. І має таке враження, що чиновники, от чому от особисто я теж критично ставлюся, хоча я працював в адміністрації, я розумію частково, як ця структура працює, що не хочуть брати на себе ініціативу. Можливо, через те, що справді зарплата мала. У мене проблем багато чого буде брати більше, так? Тобто, але все ж таки хочеться від адміністрації, від різних підрозділів, от щоб вони проявляли більше ініціативу і не діяли шаблонно. А от є нова проблема, вони думали, як по-новому цю проблему вирішити, тому що є багато волонтерів. Тобто люди, які безкоштовно працюють, треба їх тільки правильно мобілізувати, десь тут підказати, десь тут допомогти, і вони самі будуть робити. Тобто, от, що зараз адміністрація? Я і намагаюся це і робити, насправді. Але тут треба десь бачити ту грань, там, де твоя ініціатива перетвориться в те, що до тебе прийдуть правоохоронні органи і почнуть казати, що ти, друже, робиш? От тут в тебе корупція, розумієш? Уяви собі таку ситуацію, що Мирка Іван Іванович отримав дзвінок від волонтерки, такої-то, такої-то. Сказала, що треба срочно автобус на Київ забрати наших поранених хлопців, бо вони там мерзнуть, їм нема навіть де заночувати. Розумієш? Мирка Іван Іванович проявив ініціативу, позвонив до перевізника, сказав, друже, їдь туди. Він каже, з якого того милого? Розумієш ситуацію? Кажу, друже, їдь, треба забрати. Чи ти здурів? Я туди не поїду. Та мене зараз заб'ють, чи що, в мене рейс завтра, ти мені за той рейс завтра, який я не поїду, ти мене зараз договір розірвеш зі мною. Розумієш? Як діяти? Бити кулаком, казати, а ну їдь, бо я тобі щось зроблю, ото він би тако поїхав би, пішов, потім би його спитав прокурор чи СБУ, сказав, що там той Мирка наробив, що заставляє тебе, да? І все, я не можу їх заставити, це є приватні організації. Розумієш, от тут починається. Як я їх буду заставляти? А кошти на це виділити з резервного фонду зачекай, іншого? Зачекай. Це 14-й рік. Прийнятий бюджет. Резервний фонд вилетів тоді був в трубу на інші, там були інші проблеми, розумієш? Ну, там ж на військовому багато чого вилетів. Все було. Але коли це почалося вже в газетах, в інтернеті, перевізники самі. Самі приходили, самі зголошували, давайте ми будемо допомагати. Є такі перевізники, що самі, от там є такий один перевізник, який вже сам сідає, він там має свою маршрутку одну таку велику, просто я його знаю. Він як поселився в самообороні, наприклад, він там, він і в самообороні, там і ще десь в інших громадах, він як сідає за ту маршрутку,
Його тут всі їздять, там я не знаю, хто йому допомагає, дружина, діти чи хто вони тут, ну, щоб його маршрутки їздили. Він сідає в ту маршрутку, там в нього 18 чи 22 чоловіки. Він возить тих солдат, хто зна куди і хто зна скільки раз. Приходить до мене, я там був, там-то, ти собі не уявляєш, що там робиться. Є такі. Є такі. І є такі люди, які я точно знаю, що вони самі от до мене приходять і кажуть, Іван, щось треба. Ну, власне, тобто я кажу. Є така, є така група. Ви можете координувати таку роботу? Та ми то робимо, чоловіче. Просто з тою ситуацією я тобі скажу, ну. як було. Я то вже говорив, мене це просто тоді так колупнуло, розумію, що я ж закрився в собі. Коли до мене позвонили і кажуть, що Іван треба, бо там така річ, я собі позвонив, кажу, можеш, ні. І там жінка одна, перевізник з Нововолинська, сказала, я поїду без проблем. Куди? Кажу, туди-туди. Куди, коли виїжджати? Кажу, зранку. Напевно, виїжджає, бо вже зараз я тобі скажу. Позвонив до Наташі, кажу, коли виїжджати? Не знаю, але мені сказали, що їх там повезуть, там, що їх зараз привезуть, і треба виїжджати там з Києва там зранку. Да? Ну там не з Києва, там десь забувся звідки, десь далеко. І уяви собі, я кажу перевізнику, що треба виїжджати завтра зранку, стільки-то годин. Добре, добре, він виїжджає, дзвонить мені знову там. Та дівчина каже, слухай, їх затримують, і, мабуть, їх там сьогодні нікуди не повезуть. Я дзвоню тому перевізнику, слухай, кажу, вертайся назад, бо ще не зрозуміло куди. Наступний день, ввечері, пізно ввечері, Наташа каже, Іван, їх будуть там везти у Львів літаком, а зі Львова треба забрати. Я дзвоню перевізнику, кажу, слухай, давай, ну, це завтра самого ранку, в 6 ранку виїжджай на Львів, добре? Добре, кажу, в 6 ні, бо автобус тільки приїде з рейсу, його треба, щоб поглянули на ямі, подивилися, що все нормально, і він десь виїде в 6-7 годині. От. І це там тривали переговори до 2 чи до 3 ночі, уявляєш? Вже раз його раз завернув. Ранок, я прокидаюся, крепко спав, дивлюсь, Боже, в мене 5 пропущених зв'язків від Наташі. Я їй подумаю, що таке? Каже, Іван, у Львів не треба, треба в Київ, розумієш? Я дзвонив до того перевізника, кажу, слухай, виїхав, каже, ні, не виїхав, я кажу, слава Богу, бо треба їхати в Київ, а коли? А потім дзвонить Наташа, каже, слухай, Іван, поки ти шукав свого автобуса, я вже не йшла в Київ, розумієш? І ось вам кіноконцерт, уяви собі. І коли потім та людина сказала, що, ну, ми цю систему з нею закрили. Ну ясно, людський фактор. Але от що мене ці справи дивує, ну тобто, от, знову ж таки, перше для мене висновок, якби адміністрація, навіть твоїми словами, це озвучила зразу, ну це б не було, не кажу, що це виправдання, але принаймні інформація, так? Тому що коли подає одна сторона інформацію, друга інформація чи невідома. Чи вона дала коментар свій в Нововолинську чи в Володимирі ввечері. Вона і Володимирі, сказала, і наступного дня сказала. І все, пішла брехня по селі пішло. І то але от що ще мене дивує, от... В цій ситуації волонтер знає, коли військових будуть відпускати, волонтер знає, куди собі його будуть вести, волонтер знає, а адміністрація, як ми говорили, представництво київського уряду на місці, не знає, так? Ні ну, голова, ні начальник департаменту, ні якийсь там радник, який займається військовим питанням, про те, що це буде. Тобто, де тут збій? Тобто, хто тут не допрацював? Розумієш, тобто, якщо... Ну, на твою думку, якщо, ти там не... наприклад... Керівник військової частини чи керівник операції по обміну військовополонених. Розумієш, якби він позвонив голові адміністрації чи своєму вищому керівництву, те зв'язалося з головою адміністрації і це сказало, того все пробила адміністрація. Ну цього ж не було. Тобто не було казівки згорі і, в принципі, формальної адміністрації? Так ніхто ж не знав, що навіть то діло має відбути. Ну там, воно десь відбувається, десь, ти ж знаєш, як вони то роблять. Ну це не дуже афішується. Це ну, абсолютно по-різному, не афішується. Воно афішується тільки тоді, коли їх вже в автобусі вже привезли. Вже про тоді воно афішується, розумієш? Коли вже їх взагалі забрали і привезли, щоб ти знав. Коли вже їх... Привезли вже в місце, де вже вони там мають відпочити вже, розумієш? Тільки тоді це кажуть. Хто знає про цю операцію?
Ніхто не знає навіть, яких хлопців там інколи й поміняють. Чи це з Волинської області, скільки їх з Волинської буде. Це ж з різних областей. Розумієш, ну, от для чого на таких речах, це, я думаю, ну, я то, кажу, то що це є велика політика, є нові, ну, тут когось більше... обганити, когось, якогось бала заробити. Тут я говорю зараз не про політику, як, власне, якась відсутність якихось алгоритмів, якогось менеджменту кризового, так? Тобто, так. Ну, є нестандартні ситуації, нештатні, які не прописані в положенні інструкціях, яких треба на місці орієнтуватися, приймати швидко рішення. І, власне, от, як на мене, тут власне є відбувається етап перевірки багато кого на те, чи він придатний працювати в таких кризових ситуаціях. Ну тому що штатні ситуації простіше. Це правильно. Я не хочу там розказувати чи хвалити свою адміністрацію, але те, що не похвали, тому що нас звинувачуєш, ми тільки критикуємо. Так, те, що скажу просто, голова адміністрації сказав мені: Іван, ти повинен всім, чим ти можеш, допомагати волонтерам. Ніколи я не чув від нього жодного слова, що він сказав мені там комусь допомагай чи комусь не допомагай. І якщо я щось зробив, я ще ні разу за це від голови не отримав, як то кажуть, на спошапці. Ну, я вас є питання, цього не було. Навпаки, тільки підганяли. Бо адміністрація сказала от на цій зустрічі з активістами 19 лютого, так, що от, коли закинули, що, можливо, неефективні чиновники, він сказав, ну так чиновників призначав начальник департаментів не я, а постоїть попередній керівник, там, Батьківщина, Свобода, типу, всі питання до них, я, типу, нікого не призначав. То от я хотів тебе спитати, чи ти відносишся до того пулу, кого він там, скажімо так, не призначав, знаєш, і не хотів би бачити, чи ти нормально з ним працюєш? Я не хотів сказати про своїх людей, які працюють в мене, що я їх теж не призначав. Коли людина приходить в колектив, а ще абсолютно інший колектив, він повинен мати свою команду. Щоб отримати свою команду, треба або туди людей привезти своїх, так, які були в тебе в якійсь команді, або заставити цих людей в тебе повірити, щоб ти був в них лідером, розумієш? Якщо тобі вони повірять, тобі не треба буде, ну, ти можеш бути впевнений, що якщо щось не вийшло, це тільки із-за того, що це дійсно не вийшло, розумієш? Що це, ну, нема там, а робота має бути зроблена і все. Якщо тобі повірили, то все, ти можеш бути, оце задача любого керівника, щоб колектив йому повірив і встав на сторону керівника. Скажи, от на завершення таке питання. Раптом тебе завтра звільняють. Ну. Скажи, чи от... А як то? Типу, за що? Ну, я умовно кажу. Знайти можуть. Я просто цікавлюся, от піде Іван Мирка з департаменту. Так. Чи є щось таке, що, наприклад, Іван Мирка з діяльності в департаменті зробив, що скажуть, о, він це зробив. Тобто, чи змінилася якась діяльність управління департаменту, чи щось помінялося, чи от про структуру держоргану так не можна взагалі говорити такого, що там, ну, тобто, чи буде... Я не знаю, що треба буде робити в департаменті, і як там, як то в нас кажуть, нагинати людей, там перевізників чи там дорожників, щоб дали взятку. У мене їх просто не було. Самі приходили до мене керівники підприємств і казали, і дякували за те, що їм легко дуже працювати. Тобто вони зробили роботу, отримали гроші, вони їздять, все нормально. Вони йдуть на конкурс, підводних камнів немає, ніхто їм там десь там не пропадають документи, не робляться якихось задач, не ставиться незрозумілих, розумієш, цього не було і все. А я їм завжди кажу, люди, от ви от мені таке от хвалите, мені розказуєте. Кажу, а що було? Я ж того не бачу. Ой, було. Я кажу, ну добре, було, ти забуло. Якщо ви не готові були це сказати правоохоронним органам, то кажу, навіть і мені не розказуйте, що було до мене. Ну правильно? Правильно. Ну але знову ж таки, люди, тобто, хочуть зміни, але якщо, не хочуть. Що... Коли я піду, я не знаю, чи хтось зможе наладити там систему того якусь, то я думаю, що ні. Поки самі люди не почнуть самі там хотіти щось всунути тому чиновнику в руки. Добре. А тебе є ще час на громадську якусь діяльність волонтерську? От за роботою в департаменті? Коли ти чимось ще займаєшся? Стараюсь займатися після роботи, але
в ці кризові часи все менше часу і лишається, розумієш? От, наприклад, вчора, коли я звільнився? П'ятниця. Коли там ми з тобою говорили? В 8-й годині. Я тільки-но був звільнився. От. І все менше і менше часу лишається на громадську якусь діяльність. Проте я її здійснюю і разом з дружиною стараємося робити постійно. У нас і біженці постійно, переселенці постійно жили, і ми їм допомагали. А от скажи, підприємство, яке ти очолював, воно бере участь в якихось там тендерах чи конкурсах на ремонт доріг, чи ще щось зараз? Ні. Те, в яке я очолював, ні. Тобто нема там ніякого корупційного чинника потенційного. Добре. Я ж писав, що не бурштином, не сильно. Ну, те, що працює там брат мій, ну а що йому? Кинути все і не займатися дорожним будівництвом, чи що? Просто не працює зі мною і все. Зрозуміло. Я дякую за розмову, вона вийшла доволі тривала, але, я думаю, цікава, тому що тем є дуже багато. Нагадаю, сьогодні ми розмовляли з Іваном Миркою, начальником департаменту інфраструктури та туризму Волинської обласної державної адміністрації, як на мене, одним з найвідкритіших чиновників Волинської області. Всього найкращого, до наступних зустрічей.